У Вінниці відбулася акція солідарності з білоруським народом. Її ініціювали місцеві активісти. На акцію прийшли з прапорами Білорусі. Вже під час імпровізованого зібрання написали плакати із гаслами в підтримку білорусів. Активісти переконують, просто спостерігати за усім, що відбувається в північних сусідів, не можна. Українці та вінничани, зокрема, ще пам'ятають, як почалася Революція Гідності та які втрати вона потягла за собою. І в той час нашій державі була важлива підтримка інших країн, кажуть ініціатори акції. Учасники зібрання кажуть, виступів не планували, а кожен вільно міг висловити свою точку зору щодо ситуації в Білорусі. Нагадаємо, що у Мінську і інших містах Білорусі з 9 серпня тривають протести проти результатів президентських виборів, на яких у 6-те переміг чинний президент Олександр Лукашенко. Причиною акції стало те, що, на думку частини білорусів, результати цих виборів є сфальсифікованими. 10 років назад ми були в дуже подібній ситуації. В нас був свій диктатор, який вирішив сам собі, куди має рухатися країна. Тобто, що нам не потрібен Євросоюз, нам не потрібен безвіз, нам не потрібна угода про асоціацію, нам не потрібно нічого того, що ми, наприклад, зараз маємо. І ми тоді вийшли з протестом. І ми мали насправді дуже подібну ситуацію. Це солідарність з білоруським народом, підтримати їх, показати, що їх чують, їхні проблеми бачать. От в закритих групах починаються різні розмови із розряду, хто може прихистити дітей білоруських активістів на цей час власне небезпеки. Можливо, акції в підтримку народу Білорусі, який зараз виступає з протестами в своїй країні, саме в Мінську. От прийшли підтримати. Як ментально, щоб виразити свою позицію, і щоб якби люди, білоруси, також бачили, що ми їх підтримуємо з свого боку.